Все, що стосується води, завжди було справою прибутковою, але не завжди законною. Від квітня діє заборона на вилов риби. Втім, ані великі штрафи, ані притягнення до адміністративної відповідальності не лякають браконьєрів. Сьогодні зранку чергове затримання на Телігульському лимані. При затриманні виявили 20 орудій лова, тобто сіті лісково-капронові, резинова лодка і 90 кг виловлені риби. Риба – бичок в кількості 1752 штуки. Окрім риби, у правопорушників вилучили снасті та гумовий човен. Складені два адміністративні протоколи. Ступінь провини далі вирішуватимуть фахівці, адже справи будуть передані до Березанського районного суду. Весь екраной, смотрите, весь. І от знаходяться люди такі, які не можуть здержатися, от лезуть, видите, куди, скільки погибло малька, скільки. З початку заборони інспектори Миколаївського рибоохоронного патруля вже зафіксували 115 порушень. Збитків завдано державі на 160 тисяч гривень. Уровень достаточно неплохой, несмотря на то, что Николаевский рыбоохранный патруль на 2/3 состоит из новых сотрудников, это новые инспектора, набранные в результате открытого конкурса, практически с улицы. То есть они здесь учатся, старый состав, который некоторые из старого состава инспекторского люди также попали к нам работать, все свои знания они передают молодому поколению. Інспектори перебувають на цілодобовому чергуванні, тому й далі на варті охорони водойм Миколаївщини. Олександр Гордієнко, Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.